Станом на 11 годину на ринку «Колос» перевірка не відбувається. Ганна Білак, продавчиня магазину дитячих товарів, каже, працює з 9 години ранку. Повідомлень про замінування не чула. Не було ні машини МНС, ні поліцейських, нікого не було. Напевно, це лише чутки. Чесно, ми вже втомилися від цього. В нас дитина в садочку і вже багато разів повторювалися такі ситуації стосовно мінувань. Але все добре, ніяких бомб ніде не знаходили, так як і в лікарнях. Звісно, люди від цього втомилися і їх можна зрозуміти. Речниця Нацполіції Антоніна Лашта каже, станом на 12-ту годину перевірка триває в школах. Наразі ця інформація перевіряється, поліцейські обстежують ці школи. Рішення щодо евакуації учнів приймає дирекція школи. Наразі вирішується питання щодо надання кваліфікації події. Надалі триває перевірка навчальних закладів. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.